Неонатальна допомога – це шанс для поспішайок чи новонароджених з патологіями вижити та рости здоровими. Проте такий порятунок дороговартісний. До того ж, ця галузь медицини потребує розвитку та чималих коштів для закупівлі обладнання. Якщо брати 2019 рік, у нас народилося 316 передчасних пологів. З них дітей до кілограма більше 22, до півтора кілограма – 36. Я не говорю про іншу патологію. І враховуючи, що такі діти народжуються, і якщо їм часом дати допомогу, професійну допомогу, і вони мають великі шанси бути не просто вижити, а вижити здоровими дітьми. Так, в обласному перинатальному уже придбали нове устаткування, і показники врятованих немовлят зросли. Якщо брати виходження дітей за 19 рік, ну, процент виходження 45%. За буквально придбавши деякі обладнання, які ми придбали обладнання, без сумніву, більше, як у рівні 3 мільйонів мелодичне обладнання, нам далося відколи я став ще керівником, процент виходження став вже 58%. А тепер в закладі відкрили оновлене неонатальне відділення, де фахівці продовжать рятувати маленькі життя. Проте капітальний ремонт та устаткування закупили не за бюджетні кошти. Фінансування надав меценат з власної кишені. Про гостру потребу медзакладу Ілля Шутак дізнався від дружини, яка тут працює. Я профінансував повністю весь цей ремонт і сам лічно контролював. Тому що мені дружина каже, так, говорить, ти сам контролюєш так, щоб так, як ти любиш, щоб воно було. І практично в кінці дня я кожен день завжди сюди заїжджав. І якщо б ви тут бачили, то мало хто вірив, що тут можна таке зробити. Да? Проте одне відділення – це капля в морі. Для справді якісного надання послуг потрібен новий медзаклад. І довгобуд на Пасічній все ще очікує на кошти. Для цього нам кажу, потрібно просто зараз добре зробити обґрунтований такий розрахунок для того, щоб ми поставили такий проект. Не просто наше бажання, що от будуємо, там якось буде. Ми маємо прем'єр-міністру показати, що от дивіться, це коштує скільки, воно нам надасть тето-тето, в Західній Україні аналогу не буде мати. Мова йде про щонайменше 500 мільйонів гривень для реалізації повного циклу цього будівництва, але думаю, що сьогоднішній день він дав фактично такий поштовх для того, що цю роботу потрібно починати. Євгенія Губнілова, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».